Кілька тижнів тому працівники Державної екологічної інспекції в області зробили заміри рідини, яку Старокостянтинівський акумуляторний завод зливав просто неба майже під стінами підприємства. Лабораторні дослідження показали. Основний показник, і про що ми тут сьогодні говоримо, це дійсно перевищення по свинцю у 166 разів. Після отримання цих результатів місцеві депутати двічі зібралися на позачерговій сесії Старокостянтинівської міської ради. Та жодного рішення, яке хоча б якось вирішувало проблему забруднення навколишнього середовища, тоді прийнято не було. Однак з міським головою та керівництвом заводу було узгоджено – до наступної перевірки місцеві активісти мають бути допущені. Її, до слова, провели у вівторок. Утім, спершу на територію заводу нікого пускати не хотіли. Ані місцевих депутатів, ані журналістів. Приїхала перевірка, я сподіваюся, в рамках законодавства. Я член комісії був, в акті вписаний. Пожалуйста, пожалуйста. Член комісії був. Ви є в екології? В даному направленні ви є? Извините, до свидання. Давайте чисто по-людськи. Ви чогось боїтеся, що чого ви не хочете нас сьогодні запустити? Та згодом журналістам таки дозволили разом з екологами проінспектувати завод та територію поблизу нього. Працівники екологічної інспекції взяли проби ґрунту, а директор акумуляторного заводу запевнив, усі недоліки усунено. Ми бачимо спорне місце, то, яке було у нас під питанням, де ми брали аналізи землі. На сьогодні тут начато будівництво котлованів для сооружения ямкостей для хранения воды. Грунт, который был загрязнен, вывезен, утилизирован. И сейчас мы готовы взять повторные анализы грунта для того, чтобы проверить правильность всех наших действий. Пізніше на територію заводу допустили й місцевих депутатів, однак лише двох. Сьогодні ми побачили, що ряд порушень так і не усунуті. Дозвіл на водоспецкористування санітарних норм колодязів не дотримано. Ми бачимо, що вода використовується і очисні споруди не запущені. А це саме головне, я вважаю, що турбує громадян. Утім, місцеві активісти та депутати кажуть, акумуляторний завод місту потрібен. Та підприємство має працювати, дотримуючись усіх норм екологічної безпеки. Тому я рахую, на нинішній час треба призупинити завод, негайно призупинити і привести його у відповідність. А тоді показати громадськості, що в нас все збудовано, зробити, щоб зайшли спокійно депутати, побачили, щоб люди успокоїлися. А от директор заводу запевняє, підприємство виконало приписи та уже працює у межах законодавства. Тут лише попросили в екологічної інспекції відтермінувати виконання дозволу на спецводокористування у зв'язку зі зміною документації. Забезпечили дотримання вимог дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Забезпечили обов'язкову щодобову реєстрацію кількості видобутої та спожитої води по свердловині номер 5. Укласти договір зі спеціальним підприємством на передачу небезпечних відходів. Уклали договір, є такий. Не допускати скидання стічних вод на рельєф місцевості. Ми не допускаємо. Ліквідувати забруднення земельної ділянки. Ми ліквідували, надали всі необхідні документи. Чи насправді всі приписи виконані, за кілька днів оголосять екологи. Наразі вони перевіряють взяті проби ґрунту. На сьогоднішній день спеціалістами Державної екологічної інспекції відібрано всі матеріали, що стосуються виконання вимог даного припису. Вони вивчаються, по кожному питанню дано відповідну правову оцінку. І по результатам позапланового заходу, відповідно, ми зможемо констатувати факт виконання або невиконання вимог припису даним підприємством. А поки перевірка триває, акумуляторний завод повинен сплатити понад 25 тисяч гривень за збитки, завдані забрудненням земельної ділянки. Анна Герман, Михайло Габрух зі Старокостянтинівського району для інформаційного випуску.